День місцевого самоврядування в Коломиї відзначили у сесійній залі. На урочистості в ратушу прийшли депутати міської ради, члени виконкому, начальники та спеціалісти відділів і управлінь. До слова, керівний склад міської ради – це 22 особи. Загалом у ратуші працює 139 чоловік. Серед них – Андрій Грицан, людина з великим досвідом роботи у цій сфері. Дуже багато наших працівників варті того, щоб принаймні один раз у рік їх вшанувати, тому що їхня праця, щоденна праця варта цього. Про взаємодію представницьких органів і виконавчих органів. В попередніх скликаннях воно, я вважаю, що було нормальним. Я вважаю, що і буде воно нормальним і в цьому скликанні. Є десь трошки, може, певні непорозуміння. Я вважаю, що воно зв'язане з тою виборчою змішаною системою, яка була цього року. Але все попереду у нас буде, думаю, що нормально. День місцевого самоврядування 7 грудня в Україні відзначається вже 10-й рік поспіль. До нього причетні не лише усі працівники міської ради, а й члени територіальної громади. Власне, громада міста має право не лише відслідковувати усі процеси, а ще й керувати ними. А депутати – лише слуги народу, яких виборці делегують працювати для вирішення проблемних питань. Від нашої з вами сумлінної праці у великій мірі залежить доля наших коломиян, шановні друзі. У день нашого професійного свята від імені відділу організаційно-аналітичного забезпечення міської ради, від міського комітету, профспілки, працівників державних установ хочу подякувати усім, хто має причетність до місцевого самоврядування. Адже ми з вами робимо спільну справу, розбудовуємо місто, робимо життя його жителів краще, працюємо задля їхнього добробуту. Бажаю вам усім міцного здоров'я, благополуччя та родинного щастя. Робімо Коломиї містом, в якому хочеться жити. Беручи древні традиції Коломиї, як місто, де було Адиборське право і так далі, що воно продовжується, напевно. Є різновиди співпраці. Ну, в тому скликанні, скажімо, я депутат вже не першого скликання. От. Були одні, ну, скажімо так, напрацьовані якісь лінії співпраці. Я рахую, що Ігор Богданович робить все можливе для того, аби якось об'єднати ці всі різношерсті течії в міській раді і зробити, аби коломийська громада не відчувала того, що робиться в цьому залі. Ну, як вдається, перше скликання, ясна річ. Я думаю, що тенденції позитивні будуть. Міський голова Ігор Слюзар привітав усіх присутніх з професійним святом, побажав добра і злагодженої роботи на благо громади. Місцеве самоврядування для Коломиї – це є основна влада. Іншої влади в Коломиї нема. Так як місцеве самоврядування формує не тільки законодавчу або представницьку гілку влади, але й виконавчу гілку влади. І тому місцеве самоврядування виконує функції не тільки свої місцеві, тобто що стосується рішення місцевих громад, але й має повноваження, передані державі. Тобто дуже широкий спектр повноважень має сьогодні коломийське місцеве самоврядування. Злагоди, миру, об'єднання в одній меті – зробити Коломию зручнішим місцем для проживання, комфортнішим. Коломийський міський голова нагородив грамотами трьох депутатів Коломийської міської ради за сумлінне виконання службових обов'язків, значний внесок у піднесенні ролі самоврядування, активну участь у державотворчих процесах та з нагоди професійного свята із рук міського голови отримали грамоти Андрій Божик, Василь Киселиця та Ігор Свідзінський. Мешканці Коломиї, наша громада, яка нас обирала, і те, що ми нашим людям, нашій громаді обіцяли, ми будемо виконувати, будемо старатися виконувати, ну і будемо просити міського голову, щоб збільшив бюджет для того, щоб в комунальну сферу більше пішло фінансування. Я хочу подякувати нашому міському голові за таку грамоту, за те, що ми все-таки боремось, висловлюємо свою думку і нас оцінили. Хочу привітати підприємців з таким гарним днем, побажати їм плідної роботи, успіхів. Від керівництва, як він поведе, так воно і буде місто існувати. Тому що немалу працю треба вкласти для надходження до бюджету, до витрачення бюджету, до правильного витрачення бюджету і також для економії. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми заробили, нам треба так витратити, щоб в завтрашньому дню ми були впевнені, що ми заробимо ті самі кошти. А якщо ми не будемо впевнені в завтрашньому дні про зароблені такої самої кількості грошей, то нам треба зекономити сьогодні. Ще раз вітаю всіх з святом, бажаю плідної праці, здоров'я, терпіння і здорового глузду.
Також хочу подякувати міському голові за вручення грамоти. Я буду старатися оправдати цю важну подяку, яку мені на сьогоднішній день подав з рук, я отримав з рук міського голови. Дякую, Ігор Богданович. Також грамоти отримали начальники фінансового управління та управління праці і соціального захисту населення, юридичний відділ Коломийської міської ради. А ще кілька представників нагороджено грамотами за вагомий особистий внесок, сумлінну працю у виконавчих органах міської ради та високий професіоналізм.